Олена Нежинська працює вчителем англійської мови з 1992 року. Починала у Житомирській загальноосвітній школі номер 22, а нині викладає у гуманітарній гімназії номер 23. А ще є вчителем-тренером, проводить лекційні заняття з вчителями-курсантами обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та підготовчі курси з переможцями третього етапу Всеукраїнської олімпіади з англійської мови. Олена Нежинська є вчителем вищої категорії та претендує на звання вчитель-методист. Ось чому і взяла участь у засіданні науково-методичної ради, презентувавши свої напрацювання та власну розробку – креативну абетку вчителя англійської мови. Цей навчальний посібник свого часу здобув срібну медаль на міжнародній педагогічній виставці, а цього року був доповнений та перевиданий. Олена Нежинська переконана, вчителі повинні постійно підвищувати свій фаховий рівень. Саме процес атестації, підвищення кваліфікації і розробки, пов'язані з вивченням мови, надають можливість вчителеві підготуватися до таких серйозних європейських іспитів. Особисто я підтримую цю концепцію, тому що дійсно рівень обізнаності, мовної обізнаності населення залежить перше за все від рівня мовної підготовки вчителів-мовників. Тому я вважаю, що особисто для мене і для інших педпрацівників атестація – це є стимулом з усіх сторін розвивати себе як особисто, як професіонала. Вчитель початкових класів загальноосвітньої школи номер 22 Наталія Міненко презентувала колегам збірник вправ з української мови під назвою «Веселка». Необхідність його створення було викликане тими завданнями, які стоять сьогодні перед початковою освітою, а саме виховати творчу компетентність на особистість, здатно ефективно співпрацювати по вирішенню різних питань, які стоять зараз в навчальному процесі, а згодом і в житті дитини. Особливість цього збірника в тому, що за допомогою диференційованих завдань учитель може створити учня, виховати учня як активну особистість, яка здатна до саморозвитку. Загалом перед науково-методичною радою науково-методичного центру управління освіти прозвітували про свої педагогічні надбання 9 вчителів, які атестуються на звання методист. Ми заслуховуємо дидактичні матеріали, які напрацювали наші педагоги, і визначаємо кращий досвід. Потім ми його презентуємо на обласній науковій раді, а також даємо цей досвід на виставку обласного підпорядкування. Тож методичні служби в освіті нині є флагманом, який сприяє поширенню нових ідей та передового педагогічного досвіду, що є вкрай важливим в період реформування галузі. Методична служба – це не ще один контролюючий орган у освіті. Це орган, який має сприяти, допомагати просуванню всього нового і кращого, що ми очікуємо в цій галузі. У нас є можливість презентувати кращий досвід на міжнародних виставках. Якраз у жовтні місяці ми повернулися з такої виставки і привезли 4 золотих медалі, 2 срібні медалі і сертифікати, подяки